серйозні побоювання, що нагальна необхідність упорядкування державних фінансів, а вона дійсно існує, підмінить собою не менш нагальну необхідність проведення системних реформ в економіці. Тому що за 18 років періоду незалежності системних реформ в економіці жодного разу навіть спроби не було провести. І в цьому контексті я б виокремила три основних пріоритети, які, на мою думку, є найголовнішими сьогодні. Перше – це чітке розмежування відповідальностей і повноважень між державною владою, бізнесом і суспільством. Що, хто може і має робити, і хто кого має контролювати, і яким чином. Друге, це безперечно боротьба з корупцією, тому що за таких умов, за такого рівня корупційності українського суспільства, навіть не тільки влади, взагалі говорити про дотримання законодавства – це безглуздя. Але коли ми говоримо про подолання корупції, я б звернула увагу передусім на те, що ми маємо якомога швидше і якомога повніше мінімізувати дозвільні функції в легалізації і проходження бізнесу і, зокрема, і структур громадянського суспільства на користь повідомлювальних функцій. Це те, про що питали наші співгромадяни. Питання ж не тільки в тому, чи можна відкрити за півгодини, чи не можна відкрити за півгодини, а питання ще й в тому, скільки за це потрібно заплатити і скільки будеш платити при кожній перевірці. Неважливо, хто приходить, чи пожежники, чи СЕС, чи це податківці, чи хто завгодно може прийти і хто завгодно буде вимагати хабаря в явній чи не в явній формі. Причому це поширюється не тільки на бізнес. Повірте, це поширюється і на бюджетні установи. Я знаю, про що я говорю. Я є директор бюджетної установи. І нарешті третій пріоритет, який, на мою думку, є надзвичайно важливим, це створення реєстру власності і власників. Щоб ми розуміли, хто в цій країні чим володіє. І це буде стосуватися не тільки олігархів. Якби це стосувалося тільки олігархів, то пів біди. Можна якимось бюро це зробити. Це має стосуватися всіх. Тому що, скажімо, пенсіонерка, яка володіє в Києві, на Печерську або на Хрещатику, трикімнатною квартирою, яка коштує мільйон, я не розумію, чому держава має їй надавати допомогу, як бідні. Щось не так в нашому королевстві. І тому мені здається, що оці три пріоритети є безперечно першочерговими. Дякую.